Як працюють світлофори в Чернігові та чи усіх місцях задовольняють, нині з'ясовує начальник комунального підприємства «Чернігівміськсвітло». Було доручення міського голови по світлофорним об'єктам. Може бути, у мешканців міста є які питання по, може бути, зміненню організації дорожнього движення, зміненню роботи світлофорних об'єктів. До установки світлофорних об'єктів. Від громадськості надійшло понад 5 заявок. Один з перших висловлює своє невдоволення – це чернігівець. Чому не зробити, як от, на 1 мая, возле больниці 3-й? Нажали кнопочку, є люди, нажали кнопочку, водителі зупинилися, всі пройшли. Усі заявки ретельно проінспектують, кажуть спеціалісти. Тим часом на перехресті двох проспектів Миру та Перемоги електрики монтують новий світлофор. На світлофор встановити, сіті підключити, кабеля положити. Ще роботи куча. А перехожі зізнаються, світлофорам не надто довіряють. Зараз йде чинний ремонт, тому все це, ну, треба розуміти, що от так от відбувається. Ну, то ремені труднощі. Ні, ну я так соблюдаю, ну просто ремонт йде. Тут можна на це, звісно, так, ну, зробити скидку, тому що закінчиться, от тоді буде оцінити. А зараз неудобство, тому що міняються маршрути тролейбусів, автобусів, і все поки, ну, пред'явити, люди стараються. Я перебігаю дорогу через асфальт. Автобуси їдуть на червоне, на зелене світло для пішохідів, і, може, і не дивляться, що зелений, пішоходи йдуть, і вони їдуть, особливо в районі України. Логістика взагалі не помішає, це всі світлофори, я думаю. Цього року з міського бюджету на утримання, поточний та капітальний ремонт світлофорних об'єктів виділили 9 мільйонів гривень.